Мене звати Ольга Пасічник. Я живу у Варшаві. Я співачка. Народилася в Україні. Буду для вас читати українську народну казочку «Рукавичка». Я теж народився в Україні, живу у Варшаві. Звати мене Юрій Плиска. Працюю викладачем університету. Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: «Тут я буду жити». Коли ця жабка плигає та й питає: «А хто в цій рукавичці ква?» «Мишка шкриботушка, а ти хто?» «Жабка скрикотушка, пустий мене ква!» «Іди!» От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: «А хто в цій рукавичці?» «Мишка шкриботушка, жабка скрикотушка, а ти хто?» «А я зайчик-побігайчик, пустіть мене!» «Іди!» От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички: «А хто в цій рукавичці?» «Мишка шкриботушка, жабка скрикотушка, та зайчик-побігайчик, а ти хто?» «А я лисичка-сестричка, пустіть і мене!» «Та йди!» Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик та й собі до рукавички питається: «А хто в цій рукавичці?» «Мишка шкриботушка, жавка скрикотушка, зайчик-побігайчик, та лисичка-сестричка, а ти хто?» «Та я вовчик, братик, пустіть і мене!» «Та вже йди!» У ліс і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. «А хто в цій рукавичці?» «Мишка шкриботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, та вовчик-братик, а ти хто?» «А я кабан і клан, пустіть і мене!» «Оце лихо, хто не набреде та все в рукавичку? Куди ж ти тут улізеш?» «Та вже влізу, пустіть!» «Та що вже з тобою робити? Іди!» У ліс і той. Уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички, реве й питається: «А хто в цій рукавичці?» «Мишка шкриботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик, братик, та кабан і клан, а ти хто?» «Угу, як вас багато, а я ведмідь набрід, пустіть мене!» «Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно?» «Та якось будемо!» «Та вже йди, тільки з краєчку!» У ліс і ведмідь, семеро стало, та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді: «Ав, ав, ав!» Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. От і казочці кінець.